Така м'ясна нарізка смакуватиме вашим рідним та гостям за святковим столом. Лише підготуйте завчасно декілька додаткових тарілок з цією закускою, бо таке м'ясне розлітається з шаленою швидкістю. А готувати його одне задоволення, і допоможе вам в цьому кухня як релакс. Розповім вам, як я готую смачну підчеревину із часником та прянощами. Що може бути смачнішого тонко нарізаної смачної з часником підчеревини на святковому столі? Сіль, часник та суміш прянощів – все, що нам необхідно для того, аби замаринувати попередньо підчеревину та винести її на холод десь приблизно на добу. Всі види м'яса я запікаю у фользі, спочатку щільно загорнутими, а вже десь за 15-20 хвилин до завершення запікання я фольгу чи рукав для запікання розрізаю, фольгу розгортаю і даю ще гарно соковито зарум'янитись. Ковбаса в Україні готується зазвичай перед Різдвом та Великоднем.
це є важлива страва на святковому столі. А ще смачна ковбаска з чесником – це гордість господині. Очевидно, що готували її з запасом, який можна використати пізніше. Для цього ковбасу складали в банки, а колись в горщики та заливали гарячим смальцем. Виносили в прохолодне місце для зберігання. Поділюся з вами секретами приготування ковбаси в духовці. Головне – це правильно посолити фарш, аби готова ковбаса була смачною. В мене це просто 25 грамів солі на 1 кілограм м'яса. Сюди береться все м'ясо – і фарш, і рублені шматки, і сало. Я завжди роблю з такими пропорціями. 1 кілограм фаршу, 1 кілограм рубленого, але жирного м'яса, і вже сало не додаю. Начиняю ковбасниці та викладаю на форму, застелену фольгою. Вливаю 1 склянку холодної води та змащую зверху олією. Тоді у вас ковбаса ніколи не потріскає, буде соковитою та підсмаженою. Перед випіканням проколюю ковбаски тонкою голкою в кількох місцях. При випіканні зайвий жир витече, ковбаска буде цілою та без того застиглого жиру всередині. Випікаю при 170 градусах 50 хвилин. Збільшувати температуру не потрібно. Коли з однієї сторони ковбаски підсмажаться, відкриваємо духовку та повертаємо ковбаси іншим боком. І продовжуємо смажити. Смачна ковбаса готова! А зараз більш детально поділюся з вами ще одним рецептом ковбаси. Начинка тут незвична, але дуже смачна. Інгредієнти ви бачите на екрані, я лише акцентуватиму на нюансах. Отже, з потертої сирої картоплі потрібно ретельно відтиснути сік. Зайвий крохмаль тут ні до чого. Додаємо 1 потерту цибулину та весь часник. Я завчасно порізала м'ясо на шматки і додаю до фаршу. М'ясо також брала з жиром для соковитості ковбаски. Обов'язковою умовою доброї соковитої ковбаси є ще додавання крижаної води. М'ясо її вип'є, і в готовому вигляді ви оціните цей секрет, скуштувавши шматочок ковбаски. Сіль та перець. І під кінець тушкована морква з другою тушкованою цибулиною. До такої начинки дуже доречними будуть чебрець та коріандр.
Ну а далі всі ті ж самі кроки, що і в попередньому рецепті. Така ковбаса довго зберігатися не буде, тому смакуйте її відразу, як закінчиться піст та всі зберуться за святковим столом. А з вами ковбасними хитрощами ділилася кухня як релакс. Хто хоча б раз побував на українській гостині, то вже ніколи не забуде тих смачних страв, приготовлених вмілими руками наших українок. І все з натуральних продуктів. І навіть варена ковбаса готується з домашньої курятини. Саме її ми сьогодні і приготуємо. Нам потрібно 700 грамів курячого філе, можна додати з гомілок м'ясо. Додаємо одну чищену морквину та цибулину, 2-3 лаврових листа, заливаємо в каструлі водою та варимо все 1,5 години. Виймаємо м'ясо та овочі на тарілку та даємо охолонути. Тим часом потрібно намочити 40 грамів желатину, я заливаю охолодженим бульйоном, та підготувати природній барвник – сік відвареного столового буряка. Охолоджене м'ясо нарізаємо на шматки та викладаємо в блендер. Туди ж іде морква. Поступово ми отримуємо однорідну масу. Для кращого результату перед початком збивання я вливаю 50-100 мл бульйону в чашу блендера. Ось перша порція готова. Далі будемо блендерити м'ясо, що залишилося. Желатин набряк, тож додаємо його до бульйону, ставимо на вогонь та, не доводячи до кипіння, розводимо. А тепер знову моя улюблена магія. До фаршу додаємо мелений перець, сушений мелений часник, дрібку мускатного горіху, 1 чайну ложку паприки, пів чайної ложки цукру та сіль. Але сіль даємо постійно, куштуючи бульйон. Готова маса має бути трішки солонуватою. Потім курячий паштет буде самим смачним. Вливаємо буряковий сік і тепер головне масу ретельно перемішати, щоб прянощі добре розійшлися у фарші. Трішки поспішите і комочки паприки будуть зустрічатися в готовій нарізці. Фарш змішуємо з солоним бульйоном, ще раз вимішуємо та розливаємо в посуд. Якщо використати прямокутний чи квадратний посуд, у вас вийде паштет. А якщо залити у звичайну пляшку пластикову, отримаєте популярну лікарську ковбасу. Ставимо від 4 до 10 годин на холод і насолоджуємось. А з вас підписка, вподобайка, коментар і ваша усмішка.
Свинячу ніжку ми використовуємо до смачного холодцю, але той, хто хоч раз наважиться запекти рульку в духовці, стає прихильником цієї м'ясної страви назавжди. Її можна подавати до столу з різними видами гарніру, шматок запеченої рульки чудово доповнює суп-пюре із гороху. А запропонувавши гостям плястерки гомілки з квашеною капустою, ви немовби опинитесь серед гучної компанії десь у Німеччині чи Австрії. Всі секрети приготування цієї страви розкажу детально. Забезпечення ідеального смаку полягає перше – у вдалому соусі. Пропорції спецій я вказала на екрані та напишу в описі до відео. З цим соусом, в якому є і гірчиця, і коріандр, і великі зубці потертого або вичавленого часнику, де є мед та соєвий соус, рулька виходить найароматнішою і найсмачнішою. Дуже важливим є розмішати маринад до однорідної консистенції, щоб і часник, і мед гарнесенько розійшлися та перемішалися і віддали аромати і смаки один одному. Якщо у вас недостатньо часу для попередньої підготовки свинячої рульки до маринування, то в сам маринад додайте половину вичавленого лимона. Але найкраще рульку залити на кілька годин слабким розчином оцту. Отож, підготувавши вже завчасно та змішавши всі інгредієнти маринаду, обов'язково додаємо олію. Як ми вже знаємо із моїх попередніх рецептів, олія буде захищати м'ясо від зайвого випаровування, створюючи таким чином глянц та скоринку. Гомілку ми ретельно вимили і за допомогою ножа добре вишкребли шкірку. Потім я зробила надрізи, аби маринад просочився всередину. І зараз ретельно покриваю всю гомілку соусом, нашим підготовленим маринадом. Запаковую щільно у фольгу та відправляю в холодне місце на маринацію приблизно на добу.
Час випікання не менше 3 годин. Звичайно, ви будете орієнтуватися по своїй духовці, однак, аби м'ясо пропеклося і всередині гомілки, часу потрібно достатньо. Перед закінченням випікання фольгу відкрийте, розкрийте і дайте ще допектись скоринці. Якщо ж ви бажаєте більш швидкий варіант приготування рульки, то підкажу вам наступне. Підготувати попередню рульку, як я вже розказала у рецепті, залити холодною водою, поставити на вогонь та проварити 1,5 години, додавши ще прянощі, і продовжити варити ще півгодини. І вже тоді замаринувати та запікати. Але це вже інший рецепт.